Звірити час на цьому місці можна було ще сотню років тому. За часів Австро-Угорщини тут стояв тристоронній годинник. Його у 1896 році встановило Товариство прикрашування міста. Унікальність конструкції в тому, що з різних боків час показують три циферблати. Біля годинника призначали побачення та ділові зустрічі. Так було до початку Другої світової. Під час війни годинник був зруйнований. На основі старовинних фото часомір вдалося відтворити у 2014 році. Львівський майстер-годинникар Олексій Бурнаєв вдихнув у нього нове життя. Тепер годинник – знову візитівка міста. Його висота понад 6 метрів. Діаметр циферблату – метр. Цікаво, але ще на стадії розробки об'єкт внесли до спадщини світового годинникарства. До цього переліку потрапляють найоригінальніші витвори. А ще тернопільський тристоронній годинник – лідер серед інших туристичних об'єктів Тернополя за кількістю сканувань його QR-коду через IT-додаток. До речі, тернопільський – другий у світі тристоронній годинник. Схоже, є у французькому місті Ам'єні. Що ж до українського Тернополя, всесвітньо відомий часомір прикрашає сучасний бульвар Шевченка. Тут, як і сотні років тому, незмінне місце зустрічей. Запрошуючи на здибанку, як говорять місцеві, вам так і скажуть. Зустрінемося біля годинника.